Нас на своєму весіллі, то є дуже, дуже класно. І ви знаєте, я взагалі-то на початку думав, що весілля буде яке. Ну весілля як весілля, гості, молоді. Ви взагалі знаєте, хто такий Костя? Молодий чоловік, чи ви знаєте? Ні, я вам потім розкажу. Добре, це буде нормально. Ви знаєте? Кажуть, best man made of honor, але українці називають дуже чітко. Старша дружба і старша дружба. Зараз починається офіційна така святкова вечеря, тому, дорогі гості, невеличкий прогноз, що я можу сказати? По весіллі має бути реально найкраще. Тому що сьогодні тут найкращі друзі, колеги. Перший раз побачив тата, тато сказав, боже, то треба було летіти півспіту і послухати, каже. Це означає, що коли хтось привітав, треба зразу налити, випити, щоб це все збувалося. За здоров'я наших молодих. Виймо, виймо, виймо! Настільки класно все йшло, настільки всі такі класні, Назар з Уляною пішли всі столики, за кожним столом лунало то й дуже потужно, то зняти, поцілювати, розказали, що нікого не зробили, можна йти додому. Оплески для бабусі Віри, оплески, ви знаєте, надзвичайно потужні, родинні, вставайте. Керки вгору всім рівні, друзі, піднімаємо! Ну не те, що має, все якось не виходить, ніби Тарасико. Може ти щось хочеш спробувати інакше? Ні, не робчика. Ромка, ти його знає все Торонто, а не то, що він молодший. Але те, що він сьогодні молодший дружба, ви зможете то весілля зробити реально крутим і реально неповторним. Тому дуже сильно дякую. Але ми продовжуємо далі. Але все ж таки в тебе в житті з'явилося дещо. Я впевнений, що ви будете жити дуже добре. Де ви, де вони, знаєте. Це такі приколи, знаєте, з нашого українського народу, але все ж таки Назарку. Теща, то є теща. Мусиш любити як свою маму, ви мусите любити зятя, як вашого сина. За наші голови і... Я думал, что ты...
Thank you.